кожен із вас зараз отримає світливий пакет, рукавички, речі можете покласти тут біля дерева. І зараз у кожного буде своя територія, де ми з вами будемо прибирати сміття. Алла Шандрук дізналась про прибирання парку імені Сагайдачного із соціальних мереж. До Запоріжжя приїхала з Оріхова 20 квітня. Каже, евакуювалась, коли снаряди почали розриватися за її будинком. Чоловік мій наразі на Донбасі, я тут, і коли я комусь допомагаю, мені справді стає краще. Ну і тема природи мені близька, бо я жила в своєму будинку, в мене було понад 200 кущів піонів, хризантем. І мені зараз настільки болить, що я не можу бути з землею дотично, тому мені радісно, що я можу хоч так допомогти. Разом із 8-річною донькою Ангеліною прийшла прибирати парк вимушена переселенка з тимчасово окупованого Мелітополя Катерина. Це наша батьківщина, це наша родина, ми тут живемо, ми ходимо і гарно дивитись на чисту природу, а не забруднену. Наше місто дуже забруднене, тому я вважаю, що треба частіше такі акції проводити. Молодь, бачите, як вона відкликається, вона молодець, їй тільки треба зорганізувати, і все, вона прийде і зробить все, як найкраще нашому місту. Для участі в екотолоці попередньо зареєструвалися 25 людей. Парк для прибирання обрали не випадково. Цей парк дуже чудовий, він знаходиться в центрі міста. І ми хочемо разом з нашою молоддю, разом з нашими волонтерами розбудовувати його і творити кращим. В кінці нашого закладу кожен волонтер отримає таку іменну подяку за те, що він знайшов час і прийшов допомог нам в розвитку екосистеми нашого міста. Наступне прибирання у парку імені Сагайдачного планують провести восени цього року. Наразі шукатимуть гроші для осучаснення цієї зеленої зони. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.